Зараз ми знаходимося в наметовому містечку у палатки Вінниця з надписом Вінниця. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що вас сюди привело? Чому ви тут? Однодумці. Тих вимог, що зараз тут можна зміняти в цій державі, скільки можна. 3 роки дали їм подумати. Вони не хочуть робити, виконувати свої обіцянки, ті, що дали на Майдані. Порошенко обіцяв через рік відчитатися, що він зробив. Він насчитав аж 144, да? Так, щось таке. Що він успішних своїх проєктів. Ну, вони, мабуть, всі цих 144 успішних проєктів зв'язані тільки з Рошен і його бізнесом, але не з державним структурами. Головне, що нас об'єднує, це те, що в країні все крадеться. Як нас там поплюжать, що ми тут хочемо переворот, навіщо нам переворот? Ми розуміємо, іде війна, і щоб українець знищував українця, то це злочин. А от антикорупційний суд, саме суд, а не палата, оце було б доречно. Судить тих і сажать в тюрму, хто обкрадає. Тому ця влада дуже боїться таких вимог, щоб нарешті були закони, які не будуть дозволяти красти. Закони вже готові давно, їх Порошенко навмисно не хоче вносить, бо сам в цьому замішаний. Це вже видно невооруженим глазом, всі ці зв'язки з Ахметовим, з іншими олігархами. Тобто в нього була можливість стати таким, як Богдан Хмельницький чи Бендера, якимось будь таким великим історією. Війти в історію. Війти в історію, так. Да. Але він вибрав гроші. Нам з ним не по путі. Його діти не збираються тут жити. А нам що? Це наша держава, нам нема куди їхати. Наші діти живуть тут і будуть жити. Тому ми хочемо мирним шляхом, щоб ті вимоги, а це антикорупційний суд, щоб списки були відкриті, коли будуть вибори. Бо я б не голосував за Порошенка, якби бачив, що в нього партії стільки регіоналів він понабирав. Тобто я хочу бачити відкриті списки. Я хочу, щоб нарешті ці депутати були зняти з них недоторканність, що вони вже прямо сміються з нас, що ми потім знов колись знімемо з інших, а не з себе. Ну і щоб було, як в інших державах, якщо президент не виконує свої обіцянки, щоб ми мирним шляхом, підкреслюю, саме мирним, через закон могли висловити недовіру. Для цього треба, щоб був у нас закон про імпічмент. Тобто це не значить, що завтра Порошенка знімуть. Там рік-два ще ця процедура йде. Але така можливість у нас повинна бути. Тому ми зараз тут. До речі, ну, от серед нас є люди, яким не можна зніматися, бо вони й досі служать. Тобто ми хочемо максимально безкровно якось цього добитись. Поки що наші хлопці вчора поїхали там блокувати склади, центри логістичні. Ну, дай Бог, щоб дійшло. Бо доводить нас до чогось гіршого ми не хочемо. Дай Бог розуму цій владі, щоб вона якось почала жити вже чесно. Вже накрали, їм хватить. Вже пора й зупинятися. Ну, вчора було оголошено військовим, що потрібно блокувати бізнес Порошенка Рошен. Як ви до цього відноситесь? Прокоментуйте, будь ласка. Як? Давайте ви. Так як він плював на вимоги військових і тим, що знаходиться тут влаги, і вже народ за 5 робочих днів так і не знайшов часу внести потрібні закони на розгляд Верховної Ради, мабуть, треба його блокувати бізнес, пожимати рублю. Добре, дякую. Ну, це не повністю. Дивіться, в нього багато бізнесів. Але оборонку трогать, ну, недоречно. Рошен, шоколадки, от без цього можна жити. Тому хоча б оце блокувати. Отак. Дякую.